Вітаю всіх, хто приєднався до телеканалу «Поділля Центр». В ефірі «Тема» для вас працює Володимир Гординський та Оксана Фіновська, перекладана на мову жестів. Тож, минулого тижня Хмельниччина не лише відзначала 26-ту річницю Незалежності України, а й був ще один цікавий захід, який, я думаю, багато хто не відвідав. Але він насправді цікавий, дуже корисливий, він потрібен для чого, я думаю, зараз самі зрозуміти. Минулого тижня Хмельницькому обговорювали нову схему маршрутів громадського транспорту, яка, скоріш за все, запрацює в Хмельницькому з нового року. Після цього обговорення вже є чимало думок, як і позитивних, так і негативних. Отож, ми продовжуємо стежити за транспортною реформою в місті Хмельницькому і сьогодні спробуємо розібратися, куди ж все ж таки поїде громадський транспорт Хмельницького після нового року. Ну і на початку представлю наших гостей у студії. Це Сергій Шепарів, виконуючий обов'язки начальника управління транспорту та зв'язку Хмельницької міської ради, та Олексій Голеншин, громадський діяч. Вітаю. Отож, перше запитання до Сергія Валерійовича. Хто розробляв оцю схему, яку обговорювали? Я так розумію, що, так би мовити, обговорення ще триває. Так. Ось тому, що має прийняти рішення там, затвердити її чи там, змінити виконком Хмельницької міської ради. І чи ви особисто вважаєте її, ну там, наскільки вважаєте її досконалою, цю схему? Тому що багато чого змінюється. Дійсно, в новій транспортній мережі, яка запропонована безпосередньо управлінням транспорту та зв'язку, є зміни. Зміни, які стосуються як автобусних маршрутів, так і тролейбусних маршрутів, зміни по класу транспортних засобів і, відповідно, будуть зміни по графіках. Самою схемою, розробкою нової схеми управління зайняло ще в минулому році. На кінці 2016 року на сайті Хмельницької міської ради вже був розміщений попередній проєкт нової транспортної мережі. Саме тоді і розпочалася робота з опитування пасажирів. Була також розміщена на сайті анкета, яка заповнювалася пасажирами, перевізниками, іншими людьми, які були зацікавлені в розробці нової транспортної мережі. Також проводилось обстеження пасажиропотоку управлінням транспорту та зв'язку. В подальшому, в травні місяці, ми провели тендер на визначення організації, яка була повинна була проводити в місті Хмельницькому обстеження пасажиропотоку. В даному випадку переможцем був Харківський національний автомобільний автодорожній університет, який внес свої корективи, да, так, свої наукові дослідження вони провели. Вони надали свої пропозиції, вони не надали свій пасажиропоток, і відповідно всі ці напрацювання, які були, також були включені в даній розробці всі звернення, які пройшли на протязі з 2011 року, як працювала попередня, працює нинішня транспортна мережа. Всі ці звернення всі були опрацьовані, все було складено до єдиної думки. І вже в минулому місяці ми оприлюднили передостаточний варіант транспортної мережі. Зараз пройшли громадське обговорення, були свої корективи. Наразі ще працюємо над внесенням змін. І вже в подальшому, думаю, на виконавчий комітет буде вже остаточний варіант. Можливо, ще виконавчий комітет внесе свої правки. Плануємо на 14 вересня внести вже на виконавчий комітет на розгляд проєкт. Безпосередньо, ну, поки що проєкт той, який є на сайті міської ради з тими маршрутами, ну, да, зміненими. Угу, як відбулося в нас громадське слухання в будинку культури, на які були присутні і мешканці міста, і перевізники міста, були внесені пропозиції. Дані пропозиції вони всі включені в протокол, тому що ввівся протокол. Наразі ще доопрацьовуємо, будемо коригувати. І вже будемо виносити на виконавчий комітет. Олексій, mm-hmm. Питання до вас. Чи бачите ви якісь загрози для пасажирів? Маю на увазі загрози не для життя, так? А от якраз в пересуванні містом через нову транспортну цю схему руху, тому що вона, ну, дійсно там багато чого змінюється. Ну, перш за все, я хочу зауважити, що були не громадські слухання, а громадське обговорення. Так. Оскільки громадські слухання, вони
передбачають прийняття якогось рішення тими людьми, думкою яких цікавляться. Зараз жодних рішень люди не приймали, лише висловили свої пропозиції. Тому я би радив місту Хмельницькому, керівництво міста, використовувати формат саме громадських слухань, ані громадських обговорень. Це перше. Щодо пасажирів. Мене, як пасажира та багатьох інших, турбують дві складові. Наскільки якісно та вчасно буде працювати громадський транспорт, чи не зміниться інтервал очікування його на зупинках, і чи не погіршиться самий стан авто і якість автоперевезення. Це перше. І друге – це ціна. Чи вона не зміниться? Чи від запровадження нових правил і нової транспортної мережі, чи не призведе це все для здорожчання проїзду для нас? Поки що я отримав виключно обіцянки і запевнення щодо того, що ціна змінюватись не буде. Щодо введення нових правил гри на ринку автоперевезення. Щодо якості, ситуація повністю незрозуміла, оскільки правила гри виписані таким чином, що мають бути придбані нові транспортні засоби, більш комфортні, більш габаритні. Однак, зі слів автоперевізників, в них немає на це обігових коштів. А міська влада новими умовами від них вимагає ці транспортні засоби. Тому чи будемо ми їздити комфортніше, не знаю, будемо бачити. Ось. І третє, що хочу сказати, напевно, на цих громадських обговореннях, як ніколи об'єднались всі ті, хто були в залі, а не ті, хто були на сцені. Тому що всі ті пасажири, які прийшли на ці громадські обговорення, громадські активісти та перевізники, вони всі незадоволені новими правилами гри. І ми висловили свої пропозиції до міської влади. Однак вони були зафіксовані лише протоколом, тому і я би і радив, щоб вони фіксувались не протоколом, а рішенням громадських слухань. Це більш дієвий такий елемент, черговий механізм розбудови громадянського суспільства, зокрема і в місті Хмельницькому. І від рішення громадських слухань відступити набагато важче, ніж від пропозицій на громадських обговорень. Тому ми не хочемо в черговий раз бути ошуканими в цій ситуації. Угу. Ось. І, знаєте, дуже слушна була пропозиція щодо того, щоб подібні обговорення, подібні слухання проходили по мікрорайонам. Оскільки, на превеликий жаль, дуже мало людей знали про ці громадські обговорення, час та дату і місце. Було дуже мало людей. Тому виникає великий сумнів з спроможності міської влади поінформувати місто Хмельницьке щодо нової транспортної мережі, щодо нових графіків руху, щодо нових маршрутів. Оскільки ми бачимо, що на прикладі громадських обговорів інформування було мінімальне. Тому хотілося б уникнути такого, знаєте, пасажирського шоку на кінці осені, коли людина заходить в автобус і їде не туди. Тобто, от щоб цього не було, лунала дуже гарна думка. Про інформування, мабуть, не погоджуюся, Олексій, тому що, мені здається, інформували всі. Всі ЗМІ, я всюди читаю, в інтернеті, і в газетах, і на радіо, на телебачення. Але питання Володимир, в тому, що це ваша пішли. Професія, і ви змушені, як і я, відслідковувати те інформаційне поле, яке було. Однак, ще раз скажу, переважна більшість хмельничан навіть не знає про те, що зараз йде таке обговорення. Якраз хмельничанин, який не знав, що йде таке обговорення, або навпаки. Доброго вечора, ви в прямому ефірі, ми слухаємо вас. Алло? Да, доброго вечора. Доброго вечора. Будь ласка, ваше запитання. Я інвалід Хабаровської війни. Приходжу в Машунську. Учасники бойових дій, вони знають, хто я такий. Я 4 роки повезав у госпіталі, вони мене не сприймають, хоча я маю 5 разів більший живот, ніж учасник бойової. Опишіть, будь ласка. То вам відмовили в пільговому проїзді чи що? Поясніть. Не зрозумів. Вам відмовили в пільговому проїзді? Ні, вони кажуть,
не знають, що таке інвалід війни, розумієте чи ні? Яка категорія? Яка категорія ваша, скажи? Бойових дій. Нема різниці. Я зрозумів, добре, дякую. Мають перевозити. Ні, в нас обмежень в даному випадку немає. Порозуміння стосовно пільгових категорій, є певний перелік пільгових категорій, яким надано право їздити в громадському транспорті. Різниці чи то учасник бойових дій, чи то інвалід другої групи, якому надано право користуватися громадським транспортом, переваги не надається. Ну, зрозуміло. Ну, людині відмовили в проїзді, що їй робити? Якщо відмовили в проїзді, звертатись безпосередньо до нас в управління транспорту. Тоді вже з'ясовується ситуація. Тобто писати скаргу? Можна в телефонному режимі, можна в телефонному режимі. Телефон 79-55-25. Бажано час і номер транспортного засобу. Давайте повернемося ж таки до нової мережі. Пріоритет, так? Наскільки я зрозумів, на громадських обговореннях. Я це розкажу, тому що пану... Ні, в мене одразу запитання. От пріоритет – це в нас електротранспорт, який, ну, я його називаю збитковим, тому що він дотаційний, так? Він не приносить гроші, тобто не заробляє саме себе. Йому дають дотацію з міського бюджету, відповідно, він не збитковий. Але я так буду називати збитковим. Це не настільки. І великогабаритні автобуси, так? Ну і так, середньогабаритні. Так. Тобто маршруток самих, от тих спринтерів, які ми зараз бачимо, їх має стати менше. Там на 70-80 одиниць. Їх плануємо зробити менше. Так. От в мене запитання, чи не станеться так, що... Ладно, зараз ще літо, останні там дні літа, там осінь, можливо, так само буде тепленько. А от чи не станеться так, що взимку люди будуть просто довго стояти на зупинках, щоб... Ну, вони дочекаються цього автобуса, який зараз, я не знаю, інтервал руху там на, як на громадських обговореннях, беремо там маршрутку номер... У більшості маршрутів збільшується. Так, номер 2, я так по пам'яті пригадую, зараз інтервал руху 5 хвилин, здається, будуть великогабаритні автобуси, буде інтервал руху 10 хвилин. Ну, це час очікування. Так. Ось. То не станеться, чи не станеться так, що навіть, ну, там 5 і 10 хвилин, це ще, ну, невелика різниця між ними, лише 5 хвилин. Але чи не буде маршрути, так, де є 20-25 хвилин. Але чи не буде так, що потім все одно приїжджає великий автобус, і людині доведеться, ну, по суті, на одній нозі стояти в цьому автобусі, щоб їхати, або чекати інший через 10 хвилин. Ну, зараз чому? Всі кажуть, що в маршрутках вони наповнені, там мало місця, всі там, ну, раніше завжди говорили, стоячих не беруть, нельзя. Зараз беруть. Давайте я поясню. Спочатку давайте повернемось до того документа, який ми вже провели громадське обговорення. Це не транспортна мережа, а це умови конкурсу. Порядок проведення конкурсу, умови конкурсу безпосередньо і договір з перевізником. Що ми розробили в даних документах? В даних документах передбачено, по-перше, встановлення GPS-навігації. Це є як обов'язкова умова для відслідковування графіка руху, в тому числі і вечірній час, і в час, коли не година пік. Це одна з умов. По-друге, чому ми переходимо, зменшуємо кількість транспортних одиниць? Ми робимо порівняння по кількості посадочних місць. Угу. Тобто інтервал руху, то, що на деяких маршрутах він буде змінений, що ми хочемо цим зробити? На сьогоднішній день всі бачимо, ми, який хаос в місті робиться на зупинках. Ну, особливо як, в центральній частині. Так, центральна частина міста, вулиця Кам'янецька, візьмемо її. Як під'їжджає транспорт, як друг поперед другом стає, маршрутне таксі і інше. Що робиться графіком? Графіком руху ми передбачаємо. По-перше, ми міняємо всю транспортну мережу, вона буде працювати, всі автобуси будуть працювати в звичайному режимі руху. Тобто, що він передбачає собою? Звичайний режим руху – це є чіткий перелік зупинок, на яких зупиняється автобус. Тобто, стань там, стань сям. Но зараз цього немає, маршрутки не стають там, сям, там, маршрутки, сям. Маршрутки, є проблеми по маршрутним таксі, і графік в маршрутному таксі визначається початкова і кінцева зупинка. Угу. Він на зупинці може проїхати, може не проїхати. А тут зупиняється на вимогу дійсно пасажира. А тут може зупинятися, чітко графіки, має постійно зупинятися на кожній зупинці. Погоджуюсь. Звичайний режим руху буде розроблені всі маршрути, вони будуть робитися по графікам. І збільшується на деяких маршрутах клас транспортних засобів, робиться зменшувано на більший. Для чого?
Є різниця в посадочних місцях. Якщо спринтер, загальна посадочна ємкість якого передбачається до 22 посадочних місць, але є ще і автобуси, які передбачають взагалі тільки сидячі. Це вже є порушення правил безпеки перевезення пасажирів, правильно? Ми хочемо забезпечити ті мікрорайони, маршрут двойка, до речі, да, щоб було затронуто. Маршрут двойка – це один із таких маршрутів, який сполучає два великих жилих мікрорайони. Мікрорайон Ракове і мікрорайон Гречана. На сьогоднішній день там працює 16 автобусів малого класу, спринтерів. Ми плануємо передбачити на даному маршруті 8 автобусів великого класу. Да, збільшиться інтервал руху, але сам мікрорайон, він не залежить від одного маршруту. Є інші маршрути. Залишаються тролейбусні маршрути, залишаються інші автобусні маршрути. І на зупинці, в подальшому, що ми плануємо зробити, на кожній зупинці буде чіткий графік кожного маршруту. І загальний інтервал руху по зупинці, виїзд з мікрорайону, він буде доведений до всіх пасажирів, і люди повинні також розуміти, що не транспорт повинен під пасажира підстраюватись, а пасажир під транспорт, щоб вона була взаємодія, правильно? Щоб пасажир знав чітко, що в нього, значить, якщо йому на 9 на роботу, він повинен вийти 8:30 і буде транспорт. Не так, що я виходжу за 2 хвилини, а потім я дзвоню, чому немає пижика або автобуса. Буде чіткий графік. Це основне, що ми хочемо зробити. Коли буде чіткий графік, в нас буде коефіцієнт розвантаження міста. Розумієте, коли всі машини будуть їздити по графіку. Це буде коефіцієнт розвантаження міста. І для пасажира, якщо взяти в цілому, для пасажира це буде зручніше. Він буде чітко знати, який маршрут ходить по графіку. Наразі такого немає, тому що, я ж кажу, звичайний режим руху, тобто режим маршрутного таксі, він перебуває цей графік. Ну, зручніше чи ні, це вже покаже сама практика Анатолія. У нас ще один дзвіночок, якщо ще є людина на лінії. Доброго вечора. Добрий вечір. Скажіть, будь ласка, от ми говоримо, що електротранспорт у нас убиточний. А що би не зробити, щоб пенсіонерам, наприклад, додати до пенсії, ну, щоб вони платили в тролейбуса? Адресну допомогу. Так виходить, що городські люди у нас їздять 50 разів на день, ну, безплатно. А сільські жителі у нас получають саму пенсію, і вони взагалі не їздять. А дати дотацію їм на саме саме до пенсії, додаток, і щоб вони електротранс платили. От я сіла собі, а тоді думала одна друга пенсіонера, чи її 2,50 заплатити, чи її там купити півбуханки хліба. Дякую, ми зрозуміли, так. Да. Зрозуміло, адресна допомога. Ну, це, я думаю, найкраще... так, коротка відповідь буде. Це так. Найкращий варіант, який можна запровадити взагалі в транспорті, тому що дійсно кожен повинен платити. Якщо на сьогоднішній день державою визначено певний перелік категорій, які мають право користуватися безоплатним проїздом, то за цей перелік повинна держава відшкодовувати. На сьогоднішній день держава ці функції скинула на органи місцевого самоврядування. Так, ми прийняли в минулому році рішення сесії Хмельницької міської ради, якою йде часткове відшкодування перевізникам. Проте дійсно в повному обсязі воно не вирішує. Є ідеї, над ними ми на сьогоднішній день працюємо, це перехід на безготівкову оплату, що ми працюємо спільно з управлінням праці та соціального захисту населення міста Хмельницького для впровадження електронного квитка в громадському транспорті. Першим кроком це вже валідатори, які встановлені в тролейбусі, на сьогоднішній день вони ще йдуть готівкові, проте вивчаємо можливості щодо перейти до безготівкового розрахунку, щоб кожного пасажира, який має право на проїзд, проводився. Але ж це поки що не знімає проблему адресної допомоги або дотації з відшкодування за пільговий проїзд. Загалом цю проблему можливо вирішити єдиним тільки на законодавчому рівні. Да, тільки якщо Верховна Рада буде прийнято закон про адресну допомогу. А ще один дзвіночок, давайте продовжимо. Доброго вечора. Добрий вечір. 29 і 49 маршрут. Майже не зупиняються на зупинках. Дуже погано ходять. Ну, водіки їм роблять. Ну, я розумію, дуже багато людей не можуть стиснутися в цей транспорт. Невже не можна замінити якимись великими габаритними автобусами? Угу. Дякую. Що, давайте, Сергій Валерійович, що по 29-му і 49-му, що з ними буде?
Будуть, я так розумію, маленькі будуть? Річ в тому, і маленькі, і великі ми передбачаємо на даних маршрутах. Річ в тому, що дані маршрути вони є кільцевими, по місту получають повністю дуже багато мікрорайонів. Змінюємо ми класи транспортних засобів на даних маршрутах. Хто буде перевізником, вирішить конкурс. Тобто, знову ж, ну, це 29-49. Це будуть автобуси, це будуть середні якісь, як Богдани, чи це будуть спринтера? Значить, тому що ви говорите класи, але я, до прикладу, так само не дуже розумію. Ми автобуси на 29-му передбачаємо автобуси класу АБ, це є до 22 місць. На 49-му передбачаємо автобуси другого класу або А, це звише 22 місць посадочних. Стосовно зупинок, от це те питання, про що я кажу, що на сьогоднішній день режим маршрутного таксі. Якщо вже автобус, він заповнений, пасажир, тобто водій на свій розсуд, він може не зупинитися, тому що немає вільних місць. Якщо автобуси, знову ж ті пропозиції, які ми враховуємо, що ми хочемо автобуси середньої місткості, і відповідно графік, звичайний режим руху. На кожній зупинці здійснювати посадку і висадку пасажирів. Та у нас ще один дзвіночок. Будь ласка, доброго вечора. Добрий вечір. Добрий вечір. Добрий. Я задаю вопрос такий. По Озерний, з кінця Озерний, по Степана Бендері нічого не ходить. Коли що-небудь де ходити. Построїли сотні частних домів. Високого дома, а транспорт ніякий не ходить. Я дякую, я зрозумів ваше запитання, я думаю, Сергій Валерійович. Це Степана Бандери, так, ми... Це там, де Дивокрай, так, я розумію, ця сторона? В цьому році ми запровадили, внесли зміни в автобусний маршрут номер 7, ну, який обслуговує Хмельницьке комунальне підприємство «Електротранс». Є питання в даному маршруті, дійсно, в зв'язку з постійними запитами на підприємство щодо виділення автобусів або на воєнкомат, або на зону АТО та інші нюанси. В новій схемі руху ми передбачаємо новий автобусний маршрут номер 31. Він буде сполучати мікрорайон Озерна безпосередньо по вулиці Степана Бандера з центром міста. 31 маршрут. Він буде їхати до вулиці Свободи. До вулиці Свободи, так. В районі Балафтодору він буде там розвертатися. Так, ага, я зрозумів. Передбачено. Передбачено даний маршрут. Ставимо... В даному випадку ми ставимо маленькі автобуси для того, щоб даний маршрут напрацював, тому що от великий автобус, який на сьогоднішній день їздить від підприємства, він дійсно несе дуже великі збитки. Ставимо спринтер і будемо наказувати. Здалося, Олексій хотів щось по адресній допомозі сказати, чи це мені здалося? По адресній чи вже проїхали, вже давно було? Можна говорити багато, але зазвичай про неї говорять лише перед виборами. Да. У проміжку між виборами. Але під час виборчої кампанії всі забувають, тому що всі хочуть подобатись. І подобатись самому дисципліновому виборцю – це пенсіонеру. І якщо в нас так буде і далі люди голосувати, то це питання воно не вирішиться ще, напевно, з років 10 мінімум. Я зрозумів. У нас ще один дзвіночок. Доброго вечора! Нема у нас дзвіночка. Зірвався, мабуть, дзвіночок і пішла якась музика. А давайте тепер швиденько ще одно. Пройдемось по тролейбусних маршрутах нових, так, які пропонуються до... Там, зокрема, в нас зникає 8-й, або 8А зараз точно. 8-й, так, 8-й зникає. Зникає і 16-й А. Суть в тому, що 8-й тролейбусний маршрут, він повністю дублює 8-й А. Тобто він їде до вулиці Староміської, 8А їде на мікрорайон Озерна. Тому ми було прийнято таке рішення. По-перше, він дублює, по-друге, збиваються графіки. Тому що коли тролейбус повертається з Озерна, вони бувають дуже часто, що один одного нас доганяють. Відповідно, збитий графік. Тому прийнято рішення було продовжити повністю маршрут до мікрорайону Озерна. От. Стосовно, що зникає 16 наразі, 16А, так? 16А, да, який йде через мікрорайон Озерна, тобто через вулицю Львівське шосе. Наразі питання стоїть
ще, ну, даний маршрут, він ще стоїть під питанням, тому що, по суті, як такий маршрут, він діючий в години пік, коли з мікрорайону Гречанове вивозиться населення до вулиці Львівського шосе. Ще ми одумаємо дану пропозицію. Можливо, буде працювати такий же маршрут на години пік. А основна маса безпосередньо вона їде до вулиці Інститутської. Тому графік, можливо, ми ще і залишимо. Подивимося. Ну, поки що в проєкті рішення я не бачу. Поки в проєкті рішення його немає, тому що ще доопрацьовуємо. Ну, дане питання, розумієте, дане питання ми ще дослідимо, тому що ми плануємо ще і по мікрорайонах попрацювати, і з депутатами вже виборчих округів теж плануємо попрацювати по мікрорайонах і послухати ще думку, тому що, відверто кажучи, як зазначив Олексій, що була погана інформація проведена до населення. Інформація була доведена максимально. Максимально було на сайтах, на оголошеннях через зупинки, йшло через центральне оголошення міста, йшло через газети, йшло через телебачення, йшло через сайт міської ради та інше. Тобто інформація доводилась до мешканців протягом року. Щодо громадських слухань, я більш ніж вважаю, що населення, висловлюючи свою думку в телефонному режимі і висловлюючи свою думку в зверненнях, в письмових або усних зверненнях, ну, відверто кажучи, трошки погано підійшло до розробки нової транспортної мережі, тому що сьогодні може нас не цікавить, в подальшому воно буде цікавити. І вже можливо було я бачу, Олексій з чимось там не погоджується, мабуть. Я дуже не погоджуюся з цим, оскільки перше, не потрібно звинувачувати у цьому населення і пасажирів міста. І друге, так як ви інформували місто, то ви зробили, ну, на вашу думку, максимальне оголошення. А ми дивимося фактично по залу. Люди не прийшли. Прийшли активісти, прийшли пасажири віддалених мікрорайонів і прийшли люди, які з цього заробляються, автоперевізники та водії. І тому саме на цих громадських обговореннях... Від яких, до речі, звучала ідея нічого не міняти. Так, звичайно. І саме на цих громадських обговореннях акцентувалась увага, що ви маєте провести ці обговорення локальні по мікрорайонам. Тому я хочу звернутися до телеглядачів, до пасажирів, уважно слідкуйте за об'явами, можливо, міська влада зможе зробити їх більш наглядними та ефективними. Вимагайте зв'язку щодо транспортної мережі в своїх депутатів міських рад, на тому їх і обирали, хай інформують якщо нас. Якщо ви знаєте цих депутатів, звичайно, так. Якщо ви знаєте. Якщо це є їх пряма робота, це є їх прямий обов'язок довести вам усі ці нові правила і нововведення. І тому я переконаний, що в міській владі сьогодні потенціал інформування, ну, в тисячі разів більше, ніж вони задіють його зараз. Тому все можливо. А звинувачувати пасажирів немає як, оскільки ці перевезення вони робляться для пасажирів. Фактично, жителі міста за посередництвом міської влади виступають замовниками цієї послуги. І вони мають право вимагати якісний, ефективний продукт, який має їм забезпечити міська влада. Тому вони замовники. Вони безпосередньо пасажир є замовник. Тому ми на сьогоднішній день... І сьогодні дуже дивна ситуація, коли вирішується питання маршруту за рахунок якихось інших вулиць. Ось наприклад, з вулиці Прибузької знімається декілька маршрутів. Давайте от про Прибузьку, і далі зараз ми ще один дзвіночок, і я думаю, більше не будемо приймати, тому що ми так не договоримо навіть, ну, про все, про що хотілося поговорити. Доброго вечора. Доброго вечора. Так, добрий вечір. Скажіть, я проживаю в мікрорайоні Дубово, поговорити Радковій сюди, старша дамба. До нас ходить автобус буквально два рази в день і два рази ввечері. Чи планується збільшення рейсів? Чи хоча б може 30-й маршрут закінцювати? Тому що тут населення велике, багато діток, нам дуже важко добиратися, особливо зимовий час. Дякую. А який там їздить автобус, що скажіть? 12.
12-й. А, 12-й, так, так, є такий. Ну, річ в тому, що вулиця Розкова у нас є на сьогоднішній день ранкова вона, перейменована. Є вона трошки проблематична, тому що в районі дамби там дійсно великий нахил. Були в нас нюанси по даній вулиці, і на сьогоднішній день в нас є нюанси з погодженням паспорта автобусного маршруту безпосередньо в даному напрямку. Звернення від управління на адрес управління житлово-комунального господарства щодо проведення відповідних там робіт були направлені. Маршрут 12 ми передбачаємо не два рази заїзд, а збільшення інтервалу руху ми передбачаємо по вулиці Ранковій. По суті, по збільшенню кількості рейсів, я думаю, даний мікрорайон буде в проєкті рішення дві машини всього на 12-ту. Так. І ще 12-ту, але це трошечки графік не те. Руху. Ні, це графік руху, графік. Дві машини до вулиці Староміської, там буде середній інтервал 15 хвилин, повністю буде достатньо. А зараз одна чи дві? Зараз заїжджає туди 4 рейси тільки. Угу. Є проблеми. По Прибузькій, Олексій? Прибузька, проспект. Ну і лунало зауваження там по 22-му маршруту, який на зворотньому від Катіону буде їхати на Інститутську, а Тернопільську. Давайте я вкрасно розкажу, чому були суперечки по даних вулицях. Основною метою розроблення нової транспортної мережі, так як ви казали, дійсно було центральну частину міста залишити під екологічно чистий транспорт, тобто тролейбуси. Під тролейбуси, тому що ми самі всі бачимо завантаженість вулиці Кам'янецької, вулиці Героїв Майдану, вулиці Подільської. Ми бачимо це завантаження. Є необхідність його розвантажити. Розвантажити саме зміною напрямку руху маршрутів. Тому в транспортній мережі було у нас дійсно передбачено 5 автобусних маршрутів, які б курсували б по вулиці Прибузькій. Дані маршрути вони були частково змінені, тобто маршрут один був заїжджав як з вулиці Кам'янецької, другий маршрут заїжджав з вулиці Свободи до вулиці Староконстантинського шосе. Тобто частково дану вулицю Прибузьку ми поділили. Стосовно запровадження туди маршрутів, чому пішла ідея? По-перше, це те, щоб зменшити навантаження на вулицю Подільську, це раз. По-друге, безпосередньо звернення від мешканців вулиці Прибузької, тому що дійсно вулиця доволі широка вулиця, вона пристосована для пасажирських перевезень. Здесь є заїзні кишені для облаштування. Сергій Валерійович, ви скажіть, будуть якісь маршрути по Прибузькій чи ні? Бо насправді, от я зараз покажу, дивіться, отут оце от весь перелік цих маршрутів, тут дуже багато. Ну, завели 5 маршрутів. Зараз 5 маршрутів передбачено. Передбачено 5. Да. І передбачено, це все з нового року, по суті, так? Да. Тому що наразі на громадських обговореннях були заперечення від громади щодо запровадження по вулиці Прибузькій автобусного маршруту, так як, по-перше, це збитковий буде маршрут, по-друге, що це в свій час намагалося неодноразово запустити туди маршрут, він там не приживався, ну і інші побажання. Це може призвести до того, що автоперевізник висуне логічні вимоги до нового міста підвищити вартість проїзду, тому що цей маршрут він збитковий. Так. Так. Ну, давайте на останок, бо у нас вже час, на жаль, завершується. Ні, річ в тому, що я докажу, давайте 15 секунд. Річ в тому, що дана вулиця, вона все рівно потребує запровадження автобусних маршрутів. То, що от Олексій каже, що перевізник казав, що буде дані маршрути збиткові, тому я й кажу, що всі маршрути вони були частковим заїздом на вулицю Прибузьку. Остаточно затвердять схему коли? 14 вересня. Плануємо 14 вересня внесення. І тоді вже з нового року, по суті, ми отримаємо нові маршрути. Тоді ще у нас процедура проведення конкурсу, визначення так, ну, це буде, перевізника. Це все зрозуміло. Тож, що ж, на цьому наш ефір завершується. Дякую всім за увагу. До зустрічі.